відгриміли, відгуркотіли канонади війни. Святкові переможні салюти сповістили світ про настання такого довгоочікуваного, завойованого кров'ю, болем та смертю дня великої перемоги. Минають роки, та не минає вічна слава героїв, що ціною власного життя здобували нам свободу, крок за кроком, відвойовуючи кожну п'ять рідної землі. Довгі 4 роки наближали перемогу і тисячі наших земляків, яких з кожним роком стає все менше, і тим цінніші їх спогади, життєвий досвід та поради для молодого покоління. І сьогодні, до Дня Великої Перемоги, міський голова Сергій Мазур разом із апаратом Балтської міської ради привітали ветеранів, тих небагатьох уже наших земляків, які своїм потом і кров'ю наближали таку довгоочікувану перемогу. Найщиріші, сердечні слова вітань із вуст молодого покоління такі важливі для людей, які ціною власного життя завойовували нам мир і свободу. Приємними для сивочолих ветеранів були і продуктові подарунки, які традиційно виділяє держава до Дня Перемоги всім своїм визволителям. Я вас вітаю з наступаючим Днем Перемоги. Спасибо. Крепкого вам здоров'я, добра, спасибо, щастя, щоб... достатку і благополуччя. Дай Бог вам здоров'я, щоб ви були здорові, щоб все було хорошо. І дай Бог, щоб ви у нас були здорові. Благополучия вам, бодрости духа, у вас прекрасные дети. С наступающим праздником вам. Спасибо. Спасибо. Пекли хліб для госпіталей, та я була поваром для цієї часті. Мені було 17 років. Та на 40 душ я готувала. Де почали воювати? Де війна почалась для вас? Де? З Басарабії. Важкі спогади залишились у Вірі Юхимівни від воєнних днів. Та особливо від побачених умов, в яких жили і працювали наші дівчата, взяті в рабство фашистами. Не дай Бог, якому вони обстановки жили. Свині, худоба, вони в такій обстановці жили. Здівалися над нашими дівчатами, здівалися над ними. Ой, водили нас туди, де вони жили. Ну, знаєте, в соломі. Як в хліву. Ще довгий рік до перемоги довелось Вірі Юхимівні Мураховській крокувати дорогами Європи. Та самим незабутнім спогадом залишився День Перемоги. Цей день для мене був, мабуть, найщасливіший в житті. У нас дві було на кухні, дівчатки, мій обіз носила. Вона пішла за хлібом, приходить, відкриває двері, кидає мішок з хлібом. Єрочка, побєда, побєда. Ой, обіймаємося, плачемося, Боже. Тільки радості, скільки радості було, не дай Бог. Майськими короткими ночами отгремев закончились бої. Где же ви тепер? Ганна Іванівна Новотарська дуже зраділа, що до неї завітав сам міський голова Сергій Сергійович. А по телевізору кожен день бачу. Ганна Іванівна, ми заїхали вас привітати наступаючим Днем Перемоги. Сказати вам всіх жителів нашого міста, нашої громади великі слова вдячності за те, що ви пережили, за те, що ви жили, за те, що ви вижили, і за те, що ви сьогодні є живою історією, легендою для нашого города, для наших дітей, внуків і правнуків. А це запах весни. Спасибо, спасибо. І всім вам побіди. Спасибо. З праздником вас. Щоб ви були здорові, щоб ви нас ще поздравляли. Рада вас бачити. Спасибо. Слава Богу. Мені сказали, що ви геть ще вишиваєте? Зашиваю, так. Да. Правильно, так тримати, так тримати. Щоб ми ще приїжджали, ще вас вітали. А? Розкажіть трошки. Як війна почалась у вас? У 44-му году зразу забрали, а і мама вона була, і я кажу,
щоб іди, може, оставила. Угу. Пішли, а вони кажуть, ну як не зараз, все одно пізніше вас заберу. Угу. Так, ну та й це були тут, у Гросвелі. Це збиралися тут, а потім двигалися вже далі і далі, считай, до самої Австрії. А ви були в якійсь військовій частині чи як? Це обслужували... Обезпечення військових частин, так? Да? Це і так, і військові, і... госпіталя, оце обслужували. А потім вже, як закінчилося, це в Венгрії. А ми були в Австрії, а Австрія вже як утихло, там вони ніяк не хотіли не соглашалися, оце воювали, а потім як дала ця Катюша, то вони позабирали ті флажки, і це ми там трохи побули і вернулися назад. В Угорщину? Ну, ми, нас у Венгрії День Побєди. День Побєди заставу ви в Угорщині, да. Так? А як люди до вас відносились, коли ви приходили ви за кордоном до людей? Нічого. Встрічали нас з хлібом, солью. Та така зустріч була вже після оголошення перемоги. А за декілька днів, а то й годин до цієї визначної події, дівчата знаходились у постійній тривозі. Відступаючі війська дуже жорстоко поступали із полоненими. Боялися, а наш старший лейтенант та й каже, вийдіть у підвал, а я буду тут. І вона у сапоги поставила оце своє удостовірення і каже, як тільки побачиш, що, а там дуже вони такі вредні, боялася, що буду. Там відрізали і вуха, і носа, і язика, і все вони там це. Ну і вона каже, я тоді вішальницю там поставила і це чекала, що ж це. А потім, як вже узнала, що це День Побєди, і вона вже біжить до нас у підвал і кричить, Побєда, День Побєди, День Побєди. Празнували у госпіталі. Ну так, да. Зібралися всі разом, накрили стіл. А після війни чим займалися? Була Мєхова, та й я встроїлась там щитоводом. Родилася одна, а потім зразу й друга. Будемо трохи вам допомагати там, де треба, в тих питаннях таких житейських. Добре? Добре. Все, я вас радий бачити. З праздником, всього хорошого. Спасибо. Спасибо вам. І вам всього хорошого. Щоб ви були здорові. І ви теж. І ви разом спасибо. З нами. Яка я довольна. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрий день. Добрий день. Вступаючим днем Победы. Здоров'я. Щастя, добра, достатку було получше. Спасибо вам велике за ваш подвиг. Спасибо. Всім життям. Майськими короткими ночами отгремев закончились бої. Де вас війна застала? Застала мене війна в Ніколаї, учебному полку. Угу. А потім? А потім вже після Побєди нам ще додали там учебного. І в ноябрі місяці розформували полки по всього стопу. Отдельно повернули полк 305-й, охороняли весь Севастополь, це воєнні бази. Угу. А про Побєду де почули? Про Побєду де почули? А в Ніколаєві, в учебному полку, 45-й. Ночою тривога, Побєда. Ну і ми там вже... Була Побєда, всі вже здоровкалися, чулювалися.
такі? Батько погиб на фронті в 45-му януарі місці. Брат в 44-му 20 июля погиб в Молдавії. Приїхали з фронту до нас, вже в Ніколаї приїхали за нами на фронті. Як то кажуть, покупати їм ми казали. 20 мая ми мали виїхати на фронт. 9 побід. День перемоги. Кожен наближав його, як міг. Добросовісно і чесно виконував роботу сапера в воєнні та післявоєнні роки і Василь Антонович Запорожець, привітати якого прийшли разом із Сергієм Мазуром та управлінським апаратом Балтської міської ради і староста села Лісничівка Михайло Левченко та діловод Наталія Байрак. Добрий день, Василь. Добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Ми вас вітаємо з Днем перемоги. Добра, щастя, достатку благополуччя. Усім желаю щастя, здоров'я, благополуччя всім людям, хорошим. Вітаю вас. Наступаючи на перемоги. Щастя вам, здоров'я, довгих років життя. Щоб ви за своєю бабушкою доглядали, дивилися. Щоб ви нас завжди таке зустрічали кожен рік. Я хочу, щоб усі були здорові, хорошо в обществі. Обращаються люди, і здоров'я. Василь Антонович, візьміть це вам. Це від ПСП перемоги, фінансова підтримка. Спасибо. Ну і від нас на салатки стол з бабушкою чай купить. І від нас цвіти, щастя, здоров'я, благополуччя. Як говориться вам, щоб в здравій вмі прожили до 100 років, так як ви сказали. Я хочу, щоб усі були у здравому смислі, так, щоб благополуччя у кожної сім'ї було так, як положено від Бога. Я був мініор. Сапьор, да. Сапьор і інженер в інженерних військах. Мені дуже везло. Люди підривалися і то так, то неакуратно, то случайно. А в мене вийшло нормально. Не то, що я боявся, що все вийшло так, як положено. І особливо мінні поля, мінірування, мініор. Це вже як що посилають десь, що відповідальне таке. Якщо посилають Запорожця, то все, там благополучно. Був сюди Яси Кишинівська групіровка. Так, є таке чого. А після війни чим займався? А після війни служив в армії. Ну так, нас посилали. На розмінірування, де. Ну так. Як... В інженерних військах? Так. Ну вже як війна закінчилася, а на ці поля замініровані, підривалася техніка і все, то нас посилали, де такі участки, що потрібно розмінірувати. І Жуков благодарність виносив лично за хорошу роботу. Жуков, це так як наш старший начальник Жуков. Це сюди Одеська область. Ну так, він був командуючим Одеського гарнізону. Ну так, це то він таких хлопців, які то і благодарність виносив і поощряв за хорошу роботу. Але ви сьогодні жива легенда для наших дітей, для свого внука, для всіх людей. Тому що 90 років ви прожили, ви пройшли війну. Да, сьогодні да, є приміром для всіх. І дякую вам за те, що ви є з нами, за те, що ви є живі, здорові, храбрі, бодрим духом. І спасибо вам за той День Побєди, який ви приближали, як могли. Щиро вдячні вам, ветерани, за перемогу. І нехай світлина, зроблена на пам'ять, ще багато років навертає посмішку на ваші обличчя.